заступнику, доєднуємо Михайла Подоляка, це радник керівника Офісу Президента України. Він на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Михайле. Да, доброго вечора. Тут ми зброєю з паном Жовковою закінчували. Давайте з вами тему зброї і продовжимо. А саме того, що ту зброю у повітрі переносить, я про F-16. І чому про це? Тому що сьогодні політико написало про те, що Білий Дім начебто офіційного дозволу на навчання наших військових льотчиків ще не дав, але паралельно ми знаємо про інше, що коаліція узгоджена і всі вже наче і навчання будуть проводити з серпня. Тут давайте крапки на диро ставимо. Це вкиди, це не вкиди, дозволи всі є, не всі дозволи є. Який статус? Я не зовсім знаю, що таке вкиди і не вкиди в даному випадку, тому що, очевидно, газетам, на жаль, ну, медійним майданчикам, на жаль, завжди доводиться щось там прописувати для того, щоб якби створювати інформаційні приводи, ну і далі вже обговорювати щось, тому що ми і про F-16, і про атакамси постійно чуємо, і про касетні боєприпаси чуємо, і про взагалі про те, що треба якось вже думати про переговорні процеси, періодично чуємо, бачимо це і так далі, тому подібне. Я до цього ставлюсь достатньо спокійно, тому що вже очевидно після 17 місяців, що це скоріше спекулятивні елементи, не більше того, традиційні, до речі, в наш час, в наш інформаційну епоху. І так далі. Тому давайте, як ви говорите, крапки над і. Перше, безумовно, постачання зброї всіх видів, які сьогодні на даному етапі нам потрібні, йде. Ну, тобто переговори про це постійно йдуть. Я маю на увазі, ми говоримо про авіаційний компонент, про навчання використовування винищувачів, ну, тобто тих ж F-16, ми говоримо про дальнобійні ракети, ми говоримо про штурмову авіацію, ми говоримо про додаткові системи ППО. Я говорю про це все, тому що це саме сьогодні потрібно з точки зору того, що відбувається на лінії фронту. А на лінії фронту ви ж знаєте, що відбувається. Там йде збільшення інтенсивності саме артилерійської роботи, ну, тобто використовується дальнобійна артилерія, перш за все, для того, щоб нищити все, що в Росії залишилось для можливості вести контрбатарейну роботу. І так далі. От, зважаючи на це, і ми переходимо на другу складову цього етапу війни, яка теж очевидна для наших партнерів, це домінування, певне домінування Росії у повітрі, якого типу тактична авіація підходить до меж лінії фронту і звідти вже атакує наших хлопців. З іншого боку, вони використовують дрони, з іншого боку, вони використовують балістичні і керовані авіаційні бомби, і все це можна знищувати виключно, коли в тебе є принаймні перетин у повітрі. Ну, тобто, принаймні, є винищувачі-перехоплювачі, які можуть цим займатися. Це наші партнери також розуміють. І розуміють, що якщо ми хочемо просуватись далі, ефективно просуватись, то, безумовно, треба дозакрити небо. З урахуванням того, що наступальні операції об'ємні, великі, в різних напрямках і так далі. Тому, друге, безумовно, є вже рішення певних країн, що вони готові дати симулятори, на яких можна буде навчатись. І підготовка до цього йде. Третя складова. Безумовно, Сполучені Штати свідомі того, що певна низка країн готова вже передавати F-16, і вони про це говорять, відповідно, мається на увазі Сполучені Штати. Ну і безумовно, це питання тільки логістики, яку треба пришвидшувати, і якою сьогодні опікуються практично всі наші переговорники на різних майданчиках. Пане Михайло, після останнього інтерв'ю Залужного, там пообривали телефони, з'ясовували, а хто, як же ж так, як же ж, хто як збирається звільняти. А тут же ж Залужний каже, що навіть якщо не дадуть зброю, то він все одно буде робити те, що робить. Якщо заборонять західною, ми своєю будемо. Ну, власне, він так і сказав. І на їхній території. Пообривали, намагалися переконувати, що так не можна, або ж так не кажіть. Чи вже знають? Я не думаю, ви з іронією говорите, я розумію. І ви абсолютно праві з цією іронією, тому що це так би виглядало. Ну, тобто, можна було просто слухати і казати «добре» і класти слухавку, тому що це не має сенсу, позбавлено жодного сенсу. Пан Залужний абсолютно правий з точки зору того, що, дивіться, війна такого масштабу, і ми, до речі, у вас в ефірі неодноразово про це казали, що вона не має фіналу десь посередині. Ну, це неможливо. Неможливо залишити незавершену велику криваву війну. А будь-які переговори, будь-які лінії розмежування, будь-які тут підійшли, тут не атакуємо і так далі, це буде означати, що війна не закінчена, і вона буде продовжуватись далі в наступних обсягах, да? В більш масштабному обсязі, як такому. І безумовно, враховуючи те, що Росія робить, ну дивіться, це ж виглядає дивно. От Росія бере крилаті ракети і щоночі атакує наші міста. І чомусь питання не йдуть до Росії, а давайте-ка ми ваше членство, наприклад, в ООН призупинимо, ну ви ж порушуєте все.
ви ж атакуєте територію іншої суверенної держави. Ми ж про це з вами за 17 місяців так і не почули жодного такого пристойного, конкретного, юридичного мотивованого коментаря. Що Росія робить на чужій території? Немає ніяких підстав Росії знаходитись на нашій території. Нема, і в 2014 році, до речі, не було ніяких підстав. І безумовно, Росія не може атакувати нашу територію крилатими ракетами. Ніякого мандату немає, ніякого уставу ООН немає, на який вони там посилались на початку. Ніякої спеціальної воєнної операції не існує. Так само Залужний ставить питання: якщо нам треба перемогти і знищити буде певні угрупування, які знаходяться десь інде, а не тільки на окупованій території, для того, щоб зменшити можливість Росії знаходитись на цих окупованих територіях, чи не маємо ми право в рамках паритетного ведення війни з юридично вмотивованою складовою наносити удари? Не хочете, щоб ми вашу зброю використовували? Та в нас своя буде достатньо, тому що все ж таки збільшується поповнення своєю дальнобійною зброєю. Так, це не в тому обсязі, як нам хотілося би. Чому не в тому? Підкреслюю, ви ж бачили на саміті НАТО, про це теж говорили, що такого типу війна, такої інтенсивності війна, такого масштабу війна потребує набагато більших накопичених обсягів, ну, перш за все, таких як снаряди, дальнобійні ракети і так далі. В Україні, зрозуміло, також такого виробництва власного не могло бути, з урахуванням, ще раз підкреслюю, того, що треба робити на полі бою. Але між тим, ну, будемо нищити, дивіться, це ж історичний процес. Ну, тобто, ти вже йдеш вперед. Безумовно, ти ненавидиш Росію, яка прийшла сюди вбивати безкарно. Сьогодні вони розуміють, що мають програти. Інтуїтивно вони це відчувають. Вони не хочуть програвати, бо розуміють наслідки для кожного особисто і в цілому для країни. Юридичні наслідки, які будуть за тим програшем, який вони отримують. Але в нас з вами немає жодного сенсу зупиняти історичний процес. Чому ми маємо сказати, а ні, далі не підемо? Тому що хтось там десь за тисячу чи дві, 10-20 тисяч кілометрів боїться того, що Україна буде далі просуватись. Так а в нас, з точки зору наших національних інтересів, які, до речі, ми постійно публічно артикулюємо, немає іншого жодного шансу вижити. Ну, тобто це питання виживання України. І пан Залужний абсолютно чітко говорить, для виживання України, з урахуванням того, що ми бачимо сьогодні, як Росія вбиває наших дітей, в нас немає жодних інших намірів, окрім одного – знищити максимальну кількість і викинути їх, ну, я не знаю, куди там. Це вже пану Залужному буде вирішувати, де він хоче зупинитись, як так. Ще важливе питання, пане Михайло, про мальчика в трусиках. Нам нарешті його показали. Збулося те, що запрограмувала ця пані з Донеччини, пам'ятаєте, в 2014-му. В трусиках він, ну, реально. От і лисий. От, так. І дві дівчинки, якщо, знаєте, головні пропагандистки, одна з головних, да, там пропагандисток, складають абревіатурою їхні прізвища СС. Я про Семеняни і Собчак, яких, виявляється, хтось намагався вбити. Там ще не написали, що це ми намагалися разом з Майнкампфом підписні розборчиво і зеленою перукою. Але тим не менше. А навіщо зараз оце відбувається? Ну, це ж відвертий цирк і відверте блюзнірство. Ну, мені здається, що регочуть навіть росіяни. Пригожин в майці десь незрозуміло де. Ну, так ніби штані не міг вдягнути. Ці баришні, яка одна нібито пропагандистка номер раз, а інша нібито лібералка і проти Путіна. І тепер їх вбити збираються невідомо за що. Як? Росія не існує. Ну, з точки зору раціональної логіки, з точки зору суб'єктності, Росії немає. Це фейкова країна. Так, вона масштабна, об'ємна і тому подібне, але вона реально анекдотична. Отака Русь, така там Росія, вірніше, стара, архаїчна і так далі, вона буде жити тільки в анекдотах. І давайте тепер перейдемо до об'єктивних речей. От все, що стосується Пригожина, вже позбавлено сенсу. Його, знову ж таки, вже теж не існує. Ну, тобто, Вагнер повністю розібраний. Частина Вагнера перейшла на роботу в Міноборони, ви знаєте. Рекрутингові центри Вагнера сьогодні працюють як рекрутингові центри ФСБ Міноборони. Безумовно, частина Росгвардії забрала до себе і... Вірніше, частину Вагнера забрала до себе Росгвардія для того, щоб це найбільш такі, знаєте, людоненависницькі члени були Вагнера, які готові тренувати росгвардійців, як треба кувалдою вбивати людей, відповідно, які будуть мати певні протестні настрої. Ну, тобто будуть поводити себе більш агресивно в момент, коли Росія буде стояти на краю вже громадянської війни. Інша частина, от разом з людиною без штанів, мається на увазі самим Пригожиним, поїхала у Білорусь. Я не зовсім розумію, навіщо він там знаходиться, тому що ця частина буде виконувати, невеличка частина, інструкторські функції для спецназу Білорусі, буде
буде тренувати його знову ж таки, тому що Лукашенко отримав собі подарунок, і він думає використовувати цих людей, які мають навчити його бойовиків знову ж таки запобігти можливості там якогось перевороту в Білорусі. Це все фікція, знову ж таки, це все не буде працювати. Це вони там дарма про це думають, і жодний Вагнер вже не допоможе ні Путіну, ні Лукашенку підготуватись до тих подій, які будуть зовсім незабаром. Четверта складова, ви ж бачите, що з Вагнером відбувається в Африці і на Близькому Сході. Там знову ж таки йдуть арешти командирів, відповідно. Там знову ж таки йде перехід активів Вагнера до інших структур мілітарних. Тому про Пригожина можна забути, і знову ж таки, але забути можна, але все ж таки це вкрай позитивна була подія. Оцей невдалий переворот, який Пригожин там на буквально 20 годин показав в Російській Федерації. Чому це вкрай позитивно? Тому що воно остаточно обнулило всі концептуальні міфи про Росію. Немає ніякої сильної країни, немає ніякого потужного лідера, немає ніяких монстрів. І тут переходимо до ваших оцих дивних істот на прізвище Сіманьян і Собчак. Вони абсолютно точно нам не потрібні, це ж очевидні речі. Вони абсолютно точно ні на що не впливають. Вони абсолютно точно не відіграють якусь важливу сьогодні роль в тому, що відбувається і в рамках війни в цілому, і в рамках втрати Росією позицій в глобальному світі. Вони взагалі не мають ніякого жодного, позбавлені жодного сенсу. Все, що вони роблять, це на їхній аудиторії, на достатньо дивній аудиторії. Для нас це абсолютно відсутні персонажі. Це перша складова. Друга складова, але між тим Росія, як анекдотична країна, все рівно живе в рамках своєї побудованої міфології. Да? І в цій міфології вони шукають якихось нацистів. Дивіться, параграф 882. Якісь дивні люди, громадяни Росії, які чомусь були, знаєте так, завербовані СБУ. І ви праві, вони абсолютно точно мають бути неонацистами, з Майнкамфом, з прямими телефонами СБУ. СБУ, да, де буде написано телефон СБУ, приймальна пана Малюка і так далі. Вони їх вербують, щоб вони їх вбили. Ви розумієте, це абсурдність, яка буде, це навіть не те, що для внутрішнього ринку потрібно Російської Федерації, це є наслідком того, що Росія деградована країна. Вони не розуміють абсурдності цього всього, але треба працювати, і вони йдуть по старим лекалам. Нагадаю, що все це вони роблять з 2014 року. Вони дійсно завжди ловлять когось, говорять, дивіться, він йшов підривати щось, і в нього було обов'язково не вибухівка, а в нього був Томік Шевченка, як ви кажете, Майнкамф, було обов'язково написано «Смерть русським від українських нацистів», ну і обов'язково ще були якісь татуювання, там, «Правий сектор» чи щось подібне. Ну це абсолютно нормально сприймалось з 2014 року. Чому? Тому що Росія тоді була неадекватною, але закоханою сама в себе в рамках пропаганди. Сьогодні закоханості вже нема, і тому навіть Росія, ви абсолютно праві, це сприймається, ну, як анекдот. І так далі. Для нас з вами це не буде мати ніяких жодних наслідків, воно не буде впливати ні на які процеси. Інформаційно на зовнішніх ринках також на це будуть дивитись з іронією і так далі, і тому подібне. Але хай себе лякають. Це дуже важливо. Дивіться, психологічно вони не знають, як сьогодні поводитись. Вони не знають, як вийти з того драматичного моменту, в який вони самі себе загнали. І цей драматичний момент буде йти до фатального фіналу, до багатьох. Вийти з нього вони не можуть, і тому шукають отакі компенсації. За рахунок того, давайте ще тут когось полякаємо якось. Може, це нам дозволить перебудувати відчуття майбутнього. Зрозуміло. Пане Михайле, дякуємо вам за те, що доєдналися. Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Питання ще є, але обмежені часом. Спасибі вам.